В університеті митної справи та фінансів пройшла посвята першокурсників. Цього року їх була рекордна кількість – більше тисячі. Для навчального закладу це не єдина значна подія. Тут з'явились нові спеціальності – журналістика, психологія, маркетинг. Університет почав співпрацю з іноземними партнерами. Сьогодні присутні представники інших країн, зокрема, наразі делегація з Південної Кореї, з якою ми маємо підписувати сьогодні меморандум про співпрацю. Також сьогодні відкриваємо курси арабської мови. Студенти університету будуть їздити по обміну до Південної Кореї та США. Про це заявили іноземні гості, представники волонтерських організацій та освітніх центрів. Корейський і український університети зараз активно співпрацюють. В таможенній академії відкрився факультет корейського язика, і ми приїхали посетити це событие. Наш центр буде допомагати тим українським університетам, які захотять співпрацювати з Кореєю. Кожен рік університети з України, університети з Америки обмінюються студентами определенне время учаться, работают и обмениваются опытом. Студентів університету митної справи не перший рік балують співпрацею з іншими країнами. Сюди часто приїздять викладачі, волонтери та представники освітніх організацій. Тут іноземних гостей завжди зустрічають охоче. В першу чергу це програма по обміну, тобто можна поїхати абсолютно в будь-яку країну, навчитися там, посетити тренінг, набратися опыту, практики і приїхати сюди. А також к нам дуже часто приїжджають іноземні уважаемі гості, з ними можна пообщатися, попрактикувати свій англійський. В університеті митної справи працюють над тим, щоб студенти мали реальну уяву про професію та були конкурентоспроможними в майбутньому. Саме таку концепцію мають новостворені спеціальності. Співпраця з іноземними партнерами дозволяє в повній мірі втілити задумане в життя.